Вони існують на межі, тиняються вулицями з простягнутою рукою чи просто стоять і чекають чиєї смилостині. Ось цього чолов'ягу ми зустріли практично в центрі Ужгорода. Він нічого не просить, а лише чекає, що хтось виявиться співчутливим і допоможе якоюсь копійкою. Хто має той час? Зранку стоїть. А часто ви тут? Давно тут? Ні, я десь тоді кожу полетів. У нього хворіє дочка, показує документи та сьогоднішній заробіток. Всього декілька дрібних купюр. У допомозі влади просто зневірився, адже і сам потребує медичної допомоги. Дорого виходить лікувати? Ви знаєте, що дорого, що тепер не дорого. Мені самому треба йти, я не маю. Мені пожежнено лікарство пити по 200 чим-то, щоб не роздувалася хвороба. Угу. Дуже мені тяжко. Цей чоловік неконфліктний і легко дозволив себе знімати на камеру та сам показував документи. Але буває, що самі прохачі не лише вимолюють милостиню, а й погрожують, якщо ви їм відмовляєте. Те, що я була вагітна, ми з сестрою сиділи на набережні в кафе і підійшла до нас циганка. Вона просила, ну і потім погрожувала, там порчу наведе туди-сюди. Таке, я в це не вірю. Можливо, 20 гривень дала. Вона сказала, що це мало, давай 100. Вона побачила мене, да, я дала. 20, вона каже, ні, давай 100, в тебе 100 є. Да, от такі вони. Це була циганка, я пам'ятаю. Були певні випадки від осіб ромської національності, які кажуть, або давай гроші, або ми там тебе проклянемо, і всякі прокльони вслід кидають, і так було таке. Я, як фахівець, практичний психолог, соціальний працівник, на це реагую адекватно і кажу, що якщо вам потрібна допомога, я викликаємо поліцію, викликаємо соціальну службу і вирішуємо справу цивілізованим законним шляхом, а не робити на цьому заробіток, бо ви всі отримуєте там певні дитячі кошти. Психологи у таких випадках радять бути рішучими, відмовляти упевнено і різко. Головне не провокувати конфлікт, як продовжує психолог, такий стан для них звичний. Вони викликають на конфлікт, щоб людина скоріше дала гроші та чи не знаю певні речі і відчепилася, да, щоб можна відчепитися. Тому на такі ситуації краще не звертати увагу, чітко, конкретно говорити, я тобі не дам те, що ти вимагаєш, дивлячись в очі, чітко, голосно сказати. Ну і таким чином вони розуміють, що тут уже шукати нічого. Подейкують, що прохачі милостині – це ніщо інше, як чийсь бізнес. Втім, вважають так не всі. Громадяни самі нерідко добровільно дають кошти. Буває таке, що це чийсь бізнес, ну багато ну, по відгуках. А є таке, що дійсно люди, які не мають ну, нічого, так сталося в них і вони вже бракують. Стараюся ну, кожному другому стараюся кидати. Мені здається, вони хочуть на цьому заробити. Я над ними їхні куратори. Діти просять. Такі, бачу, знедолені люди просять, я даю. Думаю, що іноді деяких людей заставляє скрутне становище, а деяких і бізнес. Я вам розкажу такий випадок. Років 20 я йду туди, бо я працював недалеко, йду на обід, я кинув милостиню. Вертаюся обратно, вже там сидять двоє, прохачка милостині і колега, і п'ють собі вже пляшку вина. Я лише субу, я даю майже все, але лише інваліда. Зазвичай не даю, тому що вони використовують на алкоголь більшість. Є зараз у місті Ужгороді два фонди благодійні, які збирають кошти для цих людей. На п'яному базарі вони готують для них їду і роздають бідним. Я сам бачу на свої власні очі, як вони це роблять на п'яному базарі. Так що стараюсь давати в такі фонди там 5-10 гривень. Але від шахраїв ніхто не застрахований. Не раз стикався і владика Мілан Шашік. Як відомо, біля церков прохачів завжди найбільше. Тому зараз священники щоразу перш ніж допомогти, ретельно вивчають документацію нужденних.
То залежить, про кого йдеться. Маємо багато тих, які є різні шахраї. Я став їхньою жертвою не один раз. Розумієте, які приходять просити лікування дітини і так далі. І в кінці окажеться, що це все є фальсифіковані документи і так далі. Тому треба бути обережним при збиранні тих пожертв. Ми провіряємо ситуації. Але діти із простягнутою рукою – це окремий вид прохачів. Таким важко відмовити, як от жінці із немовлям. Таку картину можна побачити щодня в центрі Ужгорода. Щомісяця міська влада із поліцейськими ходять у рейди і щоразу виявляють по 1-2 такі інциденти. Батькам за дитяче жебракування загрожує адміністративне покарання. У разі виявлення жебракуючих дітей йде мова про розшук батьків, йде мова про вивчення обставин, за яких діти опинилися на вулиці і що змусило їх жебракувати. Ну, зазвичай це недогляд батьків, ухилення від виконання своїх батьківських обов'язків, недбайливе ставлення по відношенню до своїх дітей. Але ось в чому один нюанс. Навіть якщо батьки у скрутному становищі, вони отримують соціальну допомогу. Тому якщо повторно виявляють такі випадки, уже мова йде не лише про адмінвідповідальність, а й позбавлення батьківського права. Тільки за цей рік поліцейські фіксують 25 випадків дитячого жебракування чи із залученням дітей до жебрацтва. 17 із них внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, а по окремим вже оголошені обвинувальні акти. Є такі випадки, що жінки, використовуючи своїх дітей на руках, просять милостиню, а є такі випадки, що батьки, ну, якоби, скажімо, посилають своїх дітей жебракувати. За таке, якщо батьки посилають дітей жебракувати, це є стаття 304 «Втягнення дітей в жебрацтво». Покарання по даній статті передбачено до 5 років позбавлення волі або до 5 років обмеження волі. Якщо і ви бачите такі ситуації, не варто робити дітям ведмежу послугу. Краще повідомити соціальні служби та поліцію. Що стосується дорослих прохачів, то тут все складніше. Це вибір кожного. І ні поліція, ні соціальні служби не відповідають за таких людей.